В Миколаївському театрі «Ляльок» 7 років працює Марина. Дівчина розповідає, робота не зупинялася під час повномасштабної війни. Хоч театр не працював, утім актори показували вистави на виїзді в евакуаційних центрах та дитячій міській бібліотеці. Роботи з'явилось дуже багато, тому що в місті залишилось дуже мало акторів, але я залишилась, я одна серед тих, хто багато-багато працював. Ми знімали багато відеопроєктів, знімали там різні аудіоказки, працювали в нових виставах, створювали нові вистави. Наприклад, за час війни в нас з'явилось дві нові вистави – це «Гуселебеді» і «Лялькарка». Ми багато їздили до переселенців і для них грали вистави. Діти чудові і вони заслуговують на свято. Колектив театру налічує 13 акторів, розповідає директорка Вікторія Терещенко. Над виставами в місті працюють 8. Деякі актори ще не повернулися з евакуації, і наша гордість Валерій Байло, ведучий актор, у лавах ЗСУ захищає нашу країну. Перш ніж ляльки потрапляють до рук акторів, їх створюють у виробничому цеху, розповідає бутафорка Катерина. Ми у нашому цеху ремонтуємо та виготовляємо вистави. Це ляльки з нашої останньої вистави «Рисочка і крапочка». Нам їх принесли на реставрацію. Ми виготовляємо декорації. Це від якихось ставок та ширм до отаких от ляльок. Актори театру «Ляльок» щоденно проводять репетиції до концерту, присвяченому Дню театру 26 березня, розповідає акторка Сніжана. Над виставою почали працювати ще до повномасштабної війни і лише зараз можуть її показати глядачеві. Зараз ми працюємо над концертом, який присвячуємо до Дня театру. Ми чекаємо, може вже дозволять нам на сьогоднішній день до театру, бо ми вже скучили за глядачем. Зі святом лялькарів! От, бажаю здоров'я, щастя і наснаги. Це герой Виноградинка. Застави Чіпаліно, на сьогоднішній день вони не йдуть, але ляльки дуже такі, скажімо, симпатичні та, не знаю, такі вони кумедні, і ми не стараємось їх забувати і впроваджуємо і в концерти, і в номери. Концерт до Дня театру призначений для дорослого глядача. Має назву «Це вам не іграшки», говорить директорка Вікторія Терещенко. Для дітей вистави в будівлі театру планують відновити з початку квітня. Поки що працюють кожні вихідні у дитячій міській бібліотеці. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.